Телеканал «Київ» продовжує своє прямо ефірне мовлення. І в ефірі ви дивитесь програму «Тижневий спорт» сьогодні у випуску. Віталія Кличка першим з українців включили до міжнародного залу слави боксу. Першопроходець зауважив, Володимир теж може скласти йому компанію, і не лише він. Українські футбольні клуби завершили осінню єврокубкову кампанію з позитивним балансом. «Шахтар» і «Динамо» продовжать боротьбу, «Зоря» завершила виступи. Міжнародний олімпійський комітет позбавив Росію через численні допінг-справи участі у Білій Олімпіаді. Втім, чисті росіяни можуть змагатися під нейтральним прапором. Наскільки це гуманно? У студії працює Руслан Звірін, тож розпочнемо. Найсвіжіша боксерська подія. Василь Ломаченко у Нью-Йорку здолав кубинця Гільєрмо Рігондо. Для цього українцю знадобилося лише 6 раундів. Василь четверте захистив титул чемпіона світу з боксу за версією WBO у вазі до 59 кілограмів. І це четвертий поспіль його суперник, який відмовився від поєдинку у перерві між раундами. Рігондо послався на травму лівої руки, коли її зазнав загадка, адже ударів під час бою практично не завдавав. Видовищного поєдинку, на який очікували глядачі, не вийшло. Єдиний приємний факт – Василь Ломаченко здобув перемогу над одним з найкращих до цього бою боксерів світу. «Вибачте», – написав Рігондо в інстаграм, – «Василь Ломаченко насправді такий сильний, як всі говорять». Рігондо – гарний боєць. Скажу більше, він король боксу, але у своїй ваговій категорії. Думаю, після чергової поразки суперника з фразою «No mess» не треба більше. Мене тепер можна називати Номасченко. Ну і цього тижня Віталій Кличко став першим українцем у міжнародному боксерському залі слави. Про це повідомляє офіційний сайт організації. За результатами голосування у категорії серед боксерів, які останній бій провели не раніше 1989 року, крім українця, цієї честі удостоїлися екс-чемпіон світу у 4 вагових категоріях Ерік Моралес і колишній абсолютний чемпіон у першій середній вазі Рональд Райт. Віталій Кличко завершив кар'єру 2012 року. На його рахунку 45 перемог, з яких 41 нокаутом, а також титули чемпіона світу за версіями WBC і WBO. Церемонія внесення спортсменів до зали слави відбудеться з 7 по 10 червня 2018 року у Сполучених Штатах Америки. Це велика честь бути в одному залі з легендами спорту, з легендами боксу, бути разом з Мухаммедом Алі, Ларрі Холмсом, Джо Фрезером, Леонардом. Тобто багато прізвищ. Я дуже радий, що відкрив ці двері для українських атлетів. І впевнений в тому, що будемо робити все для того, щоб українські спортсмени заходили до світового залу слави, слави спорту. А що про себе можу сказати? Дійсно, мріяв колись. Ну, дуже важливо мріяти, робити все, наполегливо працювати. І нема жодної мрії, яка б не могла б стати реальністю. Це принцип, який я завжди повторюю на зустрічах з школярами, студентами. Дуже важливо мріяти, наполегливо працювати і робити все для того, щоб мрія стала реальністю, тому що нічого немає неможливого. В цьому році Володимир Кличко закінчив свою кар'єру. Я переконаний, з тими досягненнями, які він зробив, однозначно через 4 роки, через 5 років він однозначно також буде в залі слави. Але його завдання, моє завдання – робити все для того, як віце-президенту Національного олімпійського комітету, як людей, які заснували промоторську кампанію, робимо все для того, щоб хлопчики не від'їжджали, щоб вони мріяли, реалізовували свої спортивні плани, для того, щоб становитись чемпіонами світу. Робити все для того, щоб піднімався завжди український прапор. І будемо зараз чекати. Олександр Усік буде скоро боксувати в такому турнірі важковіків. І впевнений в тому, що якщо він далі буде таким самим чином боксувати, пройде час і він зможе також потрапити до світового залу слави.
Далі про футбол. Шахтар вийшов у плей-офф Ліги чемпіонів. У Харкові у вирішальному протистоянні підопічні Пауло Фонсеки перемогли англійський Манчестер Сіті 2-1. Спочатку Бернард неймовірним ударом поцілив у ворота містян, потім Ісмаїлі після пасу Марлоса подвоїв перевагу. Гості змогли відквитати один м'яч вже у доданий час. Зрештою, так матч і завершився. Шахтар набирає 12 очок, виходить з другого місця, Ман-Сіті з 15 пунктами з першого. І найважливіше, на що чекали, це чи дотримується наставник Шахтаря свого слова. Він довів, що це не порожній звук, і прийшов на прес-конференцію у костюмі Зорро, як і обіцяв зробити у разі виходу гірників у плей-офф Ліги чемпіонів. Це найвеселіша прес-конференція у моєму житті. Усі посміхаються. Це був фактично ідеальний матч. Виграти у Сіті нелегко, проте ми організовано і чітко діяли в обороні, якісно проводили атаку. Я поки що не думав, з ким би хотів зустрітися у плей-офф. Зараз нам треба насолодитися перемогою та моментом. Думаю, що всі українці мають пишатися тріумфом нашої команди. Ну, ще один український клуб, київський «Динамо», вийшов у плей-офф Ліги Європи. У Києві підопічні Олександра Хаскевича впевнено здолали сербський «Партизан» і стали переможцями групи «Б» Ліги Європи. Головними творцями цього успіху стали Морозюк і Мораєс, які недарма увійшли до символічної збірної туру. Ще до 30-ї хвилини матчу кияни були попереду 3-0. Під завісу першого тайму серби скоротили відставання, Євертович реалізував пенальті. Ну, у другому таймі Мораєс оформив хет-трик. Це вперше за останні 19 років гравець «Динамо» забиває тричі у єврокубковому матчі. І таким чином він встановив остаточний рахунок 4-1. Цю єврокубкову осінь і хорошою грою, і хорошим результатом. Так що, ребятам большое спасибо і віддільне спасибо нашим болельщикам, нашим фанатам, які підтримували нас в домашніх іграх, і чекаємо їх в останній ігрі в чемпіонаті в Олександрії. Ну, в іншому матчі групи «Б» Young Boys переміг «Скандербео» з рахунком 2-1. Втім, найважливіше те, що зрештою «Динамо» посіло першу сходинку у цьому квартеті і впевнено крокує єврокубкову весну. Тепер «Динамівці» проведуть перший матч у дні 16-ї фіналу Ліги Європи у гостях, а потім вже матч-відповідь вдома. І жеребкування Ліги Європи і Ліги Чемпіонів відбудеться 11 грудня, тобто вже завтра у понеділок о 14-й за київським часом. На жаль, жеребкування вже не стосуватиметься Луганської «Зорі». Підопічні Юрія Вернідуба поступилися у вирішальному матчі іспанському «Атлетику» 0-2. Таким чином фінішували у груповому етапі Ліги Європи на третьому місці. Іспанський клуб, завдяки тому, що шведський «Естерсунд» зіграв в нічию з німецькою «Гертою» 1-1, посів перше місце у групі «Джей». Ну і сьогодні двома матчами завершився 19-й тур у чемпіонаті України з футболу. Останній у цьому календарному році. Грали команди, що саме і продовжують боротьбу у Єврокубках. «Шахтар» у Запоріжжі несподівано поступився «Зорі». Пенальті і автоголу компенсований час – це рідкість. А перед цим «Динамо» втратило 2 очки на важкому полі в Олександрії 0-0. Кияни завершували гру в 10-х, коли Можаровський вилучив Бесєдіна. Пусть ті люди, які составляють календар, вийдуть на футбольне поле и посмотрит, как можно на этом поле играть в футбол. Отбиваться, разрушать – проблем нет. Созидать тяжело, но мы созидали, мы бежали в атаку, мы создавали моменты. Второй момент – судейский. Может, судья еще до сих пор эту корону не снял после того, как ему дали, да, лучшего судью Украины. Вот он пусть посмотрит эти моменты, пусть посмотрит люди, которые там за это отвечают. Если это лучший судья Украины, тогда я не знаю, в каком направлении мы движемся. Поэтому наши судьи не судят в Европе, наши судьи не принимают участие в международных форумах чемпионат Европы, чемпионат мира. Отже, на зимову перерву «Шахтар» пішов лідером чемпіонських перегонів, а його відрив від київського «Динамо» скоротився на 1 очко і становить 3 пункти. На третьому місці закріпилася «Ворскла». Ну і, шановні друзі, зазначу, що матч «Заря» «Шахтар» закінчився саме перед ефіром. Ми ще не встигли виправити кількість очок у «Зорі». «Зоря» має 27 очок і вона перебуває на 4-му місці слідом за полтавською «Ворсклою». Що ж, підемо далі.
Кажете, футбол – то сута чоловіча гра, а дзузьки, відповідають вам учасниці всеукраїнського фестивалю серед дівочих команд, бо ж вони – майбутні чемпіонки. Адже саме так називається це футбольне свято. Спостерігала за ним Євгенія Золотоверха. Хоча б постояти поруч з Кубком Ліги Чемпіонів, чи це не мрія кожної дитини, що займається футболом. Цього тижня у столиці здійснилася велика дівоча мрія. Так саме дівчатка змогли на власні очі побачити прекрасне – Кубок жіночої Ліги Чемпіонів. Відбулося це у межах всеукраїнського футбольного фестивалю «Майбутні чемпіонки», проведеного з метою підвищення уваги до проведення фіналу жіночої Ліги Чемпіонів, який 24 травня майбутнього року відбудеться у Києві. Коли дівчатка одягли футбольну форму збірної України, коли дівчатка побачили Кубок Ліги Чемпіонів, я думаю, це основна мета якраз, щоб вони, їхні батьки, друзі мали можливість побачити, що жіночий футбол в Україні розвивається. Кубок Ліги Чемпіонів, той кубок, про який мріють всі команди і всі гравці в світі, тому наші дівчата його підтримали. Надіємося, десь фарт Кубка і чемпіонів передасться нашим дівчатам, і через там, років 10 наші, хтось з них вихованців отримає його над головою. Ліга чемпіонів? Це коли гуляють всі команди, і якщо сильно багато команди, то показують, починають по телевізору показувати, починають казати в інтернет, в журнали, в газети. І Ліга чемпіонів, якщо багато команд гуляє, то дають потім призи, медалі або кубки. Десятирічна Аня приїхала зі Звенигородки, щоб взяти участь в фестивалі. Усього займається футболом 3 роки, каже, обожнює цю гру. Коли займаєшся спортом, стаєш нелінивим. Особливо, якщо футболом, то починають ноги розминатися, починає більше розтяжка ставати, більше стає спати і більше ти починаєш бігати. Тож не дивно, що дівчата не тільки за кубок трималися, а й футбол грали. Учасниці фестивалю впевнені, жінки грають не гірше за чоловіків, бо ж і самі часто густо перемагають хлопчачі команди. Ми перемагаємо хлопців, тому що ми більш впевнені, ну, у нас витримка більша, не завжди падаємо, ну, і боремося до кінця. Дівчата десь відрізняються від хлопців, вони, як кажуть, немає знаку Христова, вони йдуть до кінця, вони хочуть кожна дівчина показати, доказати. Хлопці десь ліняться, і ми дуже часто, наші дівчата, коли граємо спарінг з хлопцями, вони сміються над ними, чому вони падають часто, чому вони симулюють і все остальне. Усього до Києва з'їхалися 60 дівчат з 6 міжрегіональних центрів розвитку футболу, зокрема Рівненського, Миколаївського, Тернопільського, Харківського, Чернігівського та Черкаського. Усі команди зіграли по 3 матчі, однак у цьому фестивалі не було переможених. Усі команди отримали кубки, медалі та подарунки. Ми їх будемо підтримувати змагальним процесом. Тренери будуть відбирати кращих з кращих, і якраз в подальшому вони будуть поповнювати кольори збірної команди України. Євгенія Золотоверха, Олександр Козуб, телеканал «Київ». І знову оперативна інформація. Олімпійська четвірка знову в дії. Сьогодні олімпійські чемпіонки з Сочі, українська жіноча естафетна команда з біатлону знову піднялася на п'єдестал пошани. Віта Семеренко, Юлія Джима, Валя Семеренко і Олена Підгрушна виграли срібло на етапі Кубка світу у Хохфільцені. А перше місце посіла збірна Німеччини, третє – француженки. Ну і потішили нагородами велосипедисти. Вони двічі піднімалися на п'єдестал етапу Кубка світу у Чилі. Любов Басова тріумфувала у спринтерській гонці, а Андрій Вінокуров, зрештою, став другим у Кейрені. Цього тижня Міжнародний олімпійський комітет позбавив Росію участі у Білій олімпіаді 2018 року у Південній Кореї. Причина – системне вживання допінгу росіянами, що кришувалося на державному рівні. Через це результати попередньої зимової олімпіади у Сочі 2014 багато у чому виявилися сфальсифікованими. Рішення про недопуск Росії озвучив президент МОКу Томас Бах на прес-конференції 6 грудня. Тим росіянам, які є чистими у плані допінгу, дозволили змагатися на іграх під нейтральним прапором. Олімпійський чемпіон Барселони 92 Вадим Гуцайт теж здобував своє золото під нейтральним прапором. Щоправда, причини тоді були інші. Він змагався на історичному зламі епох у складі збірної СНД.
Але рішення МОКу, звісно, підтримує. Ну, є закони, які не можна нарушати. І антидопінгове право для всіх, воно однаково. Якщо, звісно, спортсмени або команди були увлечені в тому, що вони приймали допінг, то, звісно, законне право їх наказати і не там, сделать дисквалификацию, чтобы команда не участвовала на Олимпийских играх. Но есть те спортсмены, которые отдали всю жизнь для того, чтобы подготовиться и попасть на Олимпийские игры. И не просто попасть, а ехать. И спортсмены готовы выигрывать их, так как были в 92-м году у нас, когда мы хотели ехать на Олимпиаду. И уже когда уже в 91-м году произошел уже эта там политическая ситуация в нашей стране, когда уже пошло там разделение на государства отдельные. И мы выступали под флагом Международного олимпийского комитета. И, конечно, на тот момент мне было, молодому спортсмену, который отдал всю свою лучшие годы подготовки и там, нахождения в зале, и только мне, и тренерскому коллективу, который меня с детства готовили. И в то время не поехать на Олимпиаду, для меня это было бы, наверное, ну, я вспоминаю мое желание ехать на Олимпиаду и побеждать, наверное, смерти подобно. Какое-то такое было бы, наверное, психологическое состояние. Поэтому я тогда даже не смотрел, мы едем под флагом Советского Союза или под флагом Украины. Мне самое главное было тогда участие нашей сборной команды, СНГ, как мы ехали тогда, наша команда называлась, объединенная команда, и выигрывать Олимпийские игры. И когда мы выступали под флагом МОКа и играл гимн, то есть для меня это было не столько приоритетно, как было приоритетно стать на пьедестал и выиграть медаль. Поэтому если уже где-то кто-то, какая-то страна получает там, такую там, дисквалификацию, как сейчас получила сборная команды России, то, а есть возможность другим спортсменам выступать, то, наверное, даже не говоря о каком-то политическом там, преследовании, еще что-то. То есть все спортсмены, которые чистые и могут выступать, и я уверен, что все спортсмены очень хотят выступать на Олимпийских играх, и забирать у них такое право, наверное, это абсолютно нечестно и по отношению к этим спортсменам. Футбол серед тих, хто рятує життя. Під таким гаслом сьогодні у столиці стартував чемпіонат лікарів Києва з футзалу. Другий за ліком турнір об'єднав 12 команд, до складу яких увійшли лише дипломовані лікарі державних та приватних закладів столичної медицини. Як і лікарський гумор, футбол також має свою специфіку. Зокрема, грали на майданчику одночасно 5 футболістів по 20 хвилин кожен з двох таймів. Ще однією особливістю змагань була обов'язкова присутність у команді по 2 гравця віком від 35 років. Перемога у чемпіонаті лікарів Києва дозволить кваліфікуватися до чемпіонату Києва серед підприємств та організацій у межах спартакіади «Здоровий киянин». А ще тріумфатор першості Києва отримає право на участь у чемпіонаті України серед колег. А в разі успіху у національному турнірі потрапити на міжнародну арену. Торік шлях від Києва до чемпіонату світу серед лікарів протурували футболісти Київської міської клінічної лікарні номер 6. Четверо футболистов с нашей команды участвовали на чемпионате мира в Австрии, где заняли второе место за сборную Украины. Это сближает людей, это и коллектив сближает, это возможность общения, это возможность увидеть другие страны, потому что сейчас футбол среди медработников, и наша сборная Украины участвует в этих играх. Были они в Бразилии, были они в Америке в этом году, в Австрии, то есть много чего и увидели. А быть лучшей командой среди медработников Киева – это тоже значимо. Збірна команда, саме працівників охорони здоров'я Київської міської профспілки, працівників охорони здоров'я, майже 5 років поспіль займає перше місце в загальноміському чемпіонаті «Здоровий киян». Підтримуємо наших медичних працівників, які займають першість на території України. Вони нагороджуються і мають змогу, ми їм фінансово в тому числі допомагаємо, прийняти участь у чемпіонатах, які проводяться в світі. Це вже була і Бразилія, це була Іспанія, це була Австрія. Тому надалі це також є стимул для медичних працівників заявити про себе і показати свою гру на світовій арені. Ну і у столиці відбулася урочиста церемонія нагородження найкращих майстрів фітнесу і бодібілдингу країни – «Еліт ФББУ Awards». Національна федерація вперше у своїй історії проводила подібний захід. Наших атлетів у цьому виді спорту, які заслуговують на відзнаки, не бракує.
Запитання, яке збивало з пантелику ледь не усіх присутніх у цьому залі. Так скільки ж нагород здобули представники українського бодібілдингу та фітнесу цього року на престижних міжнародних змаганнях – чемпіонатах світу, Європи, турнірах «Олімпія Аматор» та «Арнольд Класік». Точну цифру зі 100% впевненістю назвати не зміг ніхто, бо їх реально багато. Ми нарахували близько 60. Наша федерація національна, вона вже дуже давно, скажімо так, в мировому рейтингі номер. Наші дівчатки зайняли друге командне місце на чемпіонаті світу. Наші хлопці зайняли третє командне місце на чемпіонаті Європи. Тобто рік дуже удачний, дуже... і, опять-таки, три наших спортсмена попали в еліт-рейтинг і отримали вознаграждення іменно від Міжнародної федерації бодібілдингу і фітнесу. Особливі відзнаки Міжнародної федерації отримали цього року Дмитро Горобець, Ганна Скворцова та Оксана Бригідір. Звісно, були відзначені вони також Федерацією національною. А окрім них ще близько 40 спортсменів. Медалей, титулів у них позаздрить будь-який вид спорту. Але завжди є куди рости. Можливо, не на 100% я зробив те, що я задумував, але загалом я дуже задоволений цим сезоном, тому що я став абсолютним чемпіоном Європи і другим на чемпіонаті світу. Хотілося б, звісно, виграти чемпіонат світу, але все ще попереду. Але це все вже наступного року. Змагальний сезон завершився. Тепер можна і вершки збирати, і, звісно, трошки перепочити. Ми тут вже відпочиваємо. Відпочиваємо, кайфуємо. Це так, як передноворічне свято, домашня атмосфера, всі свої, всі рідні. Дуже круто. Окрім знаних майстрів, хвилю оплесків зібрало і підростаюче покоління. Ось ці дівчатка приємно порадували навіть знаних фахівців, зібравши добрий врожай на дитячому чемпіонаті світу з фітнесу. Подобається, що тут дуже багато навчають. Мені подобається, що тут я можу себе на соревнованнях, щоб мене люди побачили. І... що я навчаюсь пригати багато елементів. Елементів Даша і її подруги освоїли вже як для свого віку дійсно багато. Але це лише початок їхнього шляху у великому спорті. І приклад, до чого прагнути, їм є в кого брати. Олександр Даниленко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене «Дійство мільйонів» ще і ще. Але ефірний час вимагає прощатися. Тож дякую за увагу. Хай щастить.